Пліснява, комахи та їдкий сморід. Мешканці п'ятиповерхівки у Кривому Розі все літо потерпають від фекалій, що затопили підвал будинку. Керуючу компанію засипали скаргами, аби ті замінили труби. Та у відповідь почули погрози. Скільки ще чекати на ремонт, дізнавались кореспонденти деталей. Тут постійно були лужи. Підвал просто був затоплений вже. Доходила до второго під'їзду, що вже і второй під'їзд теж страдала. Олена показує підвал свого під'їзду. Каже, воду тиждень як відкачали. Та от фекалії лишилися, і в них вже вирує життя. А на дворі тим часом панує сморід. Тамара Іванівна розповідає, півліта навіть вікон не відчиняла. На вулиці і в під'їздах дуже був смрад сильний. Дишати нічим. Виїдала навіть і глада. Мешканці переконані, усе через стічну трубу. Її ніколи не ремонтували. Вода стояла майже на рівні труби. Вона почала розсипатися. Смотрите, от отсюда видно, як вона розсипається. Цій трубі 45 років. Жителі не раз зверталися до керуючої компанії. Та за півтора місяця їхні спеціалісти нічого не вдіяли. Вони приїхали, вони воду відкачали. Но трубу, та яка в люки вже розсипається, чугунна труба, її ніхто ремонтувати не збирається. Я коли прихожу, коли починаю з ними розбиратися, то есть вони мені починають, ми вам зараз і соцслужбу, і ТД, і ТП визовемо. У компанії запевняють, перейматися людям не варто. Вже замовили нові труби. Там дійсно є проблема по поводу заміни каналізаційної труби в другому під'їзді. Це випуск від фундамента до колодця. Взяли ордер на виконання земляних робіт. І в течені неділі, в течені 10 днів ми виконуємо цю заміну і виконуємо благоустройство. Додають, виконати роботи могли б швидше, якби були гроші. Бо мешканці будинку за комунальні послуги заборгували 21 тисячу гривень. Поліна Вегера, Всеволод Прокоф'єв, Олександр Бондаренко. Деталі.